работник, скольки с утра работы сделав. Сказал, все, клубника отменяется, я на термозаля. Вот такие работяги у нас, компьютерные. Выбрала я клубнику, выбенил. Один ящик. Сейчас занесу в холодочек под черешню. Второй ящик. Це на сьогодні я убрала. Ну, ще не піднімалась на молоді ряди. На молодих рядах вже мене не вистачає терпіння. Як говориться, вже спина у милі. Фух. І це і клубніки вибініла. Ще буде, буде і буде. Вже, звісно, бачимо, вона трошки мільча. От. Ну, все одно попадаються ще крупні плоди. Ну, така вона, можна сказати, середня. Це середня, а потім ще буде мілка. От. Поїла я горошок сахарний. От такі стрючки. От такі. Уже бачите, які пузаті стрючки. Горошок уже їмо свій. Ой, теж і горошок треба буде виривати. Горошок я заморажую, я його не консервірую, не отварюю, нічого. Отак, як є, із стрючка. От. Достали, сполоснули і у морозилку. І потім зимою суп, солянка, овочне пюре по приміненню. Наїлася я зелені, як коза. Черешні, клубника, горошок. Костя вже мені казав, мама, йди, там вже картошка зготовилась. Зараз це я все перенесу, буду мити, переробляти. І виходить ввечері добивати, дочищати цей кусочок. Те, що Костя мені оставив, він тут перекопав. Тобто клубнику викинув. Мені треба буде на цьому куску пересапати, щоб було так, як отут. А та клубничка. Ну, пускай одягає перчатки, казав, що мозоля зробив. Пускай одягає перчатки і копає, тому що в мене не вистачає вже як сороконожка, сорокоручка. Фух. Пече. Сьогодні я встала утром і було таке, знаєте, як туман. Таке прям конденсат сильний. Був. Ну і пече сьогодні сонце. Наверно, опять 32-34 градуса. Отак на югах. Це ще не геть юг. Це северна частина Ніколаївської області. Ближче до Кіровоградської. Може там Черкаська южна. Отак у нас жарко. Хороший горошок. Вкусний, сладенький. От я не розумію цих людей, які от покупають горошок, його заморажують і не їдять. Або беруть там, консервірують і не їдять. Саме цінне – це те, що от зразу сорвав і з'їв. Якщо він навіть двоє суток, троє постоїть, в нього улітучується, от як з влажної землі, вода виходить. Так і з цих всіх ягод, плодов, в них улітучуються перві вітаміни. Перві вітаміни. І клубнику от цю. Їмо. В п'ятницю я не зробила закупку творога цельного і молока. Геть забулось, вибило мені з голови. Кажу, Олі, який сьогодні день? П'ятниця? Вона каже, да, мені тільки по п'ятницям привозять, треба було в понедільник заказати. Так що в понедільник закажу, на ту п'ятницю молоко, цельний творог. Ольга поїхала за майським медом, так що покажу вам обзор. На майський мед там двох видів. Наш пасічник, спасибо, Саша.
обеспечаешь нас дуже вкусным натуральным медом. Вот. Ну все, ребятки. У меня сегодня опять работа. Сейчас сяду тык-тык-тык-тык быстро. Что буду делать с этой клубники? Часть перечистю, будем есть. Оставлю в лоток в холодильнику, хай вони їдять. Може, сьогодні до вечора, то й до завтра з'їдять. Потім часть клубники переріжу в дегідратор, посушу, ну там 2-3 лоточка. От. І вже нема куди, ну буду замораживати. У мене морозильні камери пусті, м'яса там нікакого нема, одні кості для того, щоб робити комбікорм для перепілов і курей. Так що там зараз у нас клубника. От. Що будемо робити з черешнею? Наблюдайте, тому що черешні в цьому році уродило ні в руку. Це одне єдинственне дерево таке велике. От. І вона рясна. Треба з нею швидко щось робити. Бо може кинути і черв'як, може піти дощ і почне гнить. В общем, вона що захоче, та черешня, то собі і зробить. Ну бачите, вже гиляки лягли аж на землю. Хоча б вони і не полопали, не потріскалися. От. Ну нічого. Я рада, довольна, що у мене є то, чому, тобто мій труд, моя черешенька підходить, як в сказочці, да, от там до печі підійшов, на пік пиріжків поставив в піч, як ота казочка про ту дівочку, там кілька їх було, да? Одна пекла пиріжки, а друга не хотіла, а та піч її, як фиркнула тими горілими пиріжками, бо вона неправильно піч запекла і тісто замісила. Оце така і я. Молодець, все зробила. От і маю свою черешню. А якщо б не зробила, все, кукіш. Не з медом, не з маком, просто кукіш би був. Яка красива маліна, краса Росії. Ай же ж ти краса. Ай же ж ти краса Росії, ай же ти красавіця, ай же яка ти гарна. Ну, в мене ще є разна маліна, ну яка красавіця зелена, а глянь ти яка краса Росії. А буде отака длінна, не помню скільки вона грам як стигла. Їжевіка, їжевіка, смородина, молодець. Молодец. Все, ребята, спасибо вам за внимание. Спасибо за комментарии. Надо будет якийсь день поотвечать вам на комментарии. Почему в творческой студии? Так оно мне не висвітлюється. Надо заглядать в творческую студию и там вам отвечать. Отвечу, відповім. Два Михаила, один из России, другий из Молдовы. Ирина, Наталья. Оце тільки в Міші з Молдови може бути клубніка і черешня. У всіх моїх остальних зрителей поки цього нема. У них поки клубніка цвіте. Все, ребятки, крепко обнімаю. Всім пока. Я йду змонтирую відео про картошку, подивитись. Копала першу картошку. Ну і далі буду вас освіщати клубнікою нашою. Пахне, тяне такий аромат приємний. Все, ребятки, ставте мені пальчик вверх. Пишіть, що Лінуся умнічка, молодець, руки, звісно, такі не дуже. Ну, що ви хочете? Це земля. А земля наша кормілиця. Хто не знає. Деньги деньгами, але порой є деньги, а нема що навіть де купити. І що ти з тими грошима будеш робити? От так. А є продукти, нема денег. Но, як казав отець моєго сина, от, якщо в тебе є що продати, то в тебе будуть і гроші. Дуже мудрий чоловік був. Все, ребята, всім пока.